В останні роки, на жаль, так званий екологічний попуск превратився просто в відписку. Сьогодні замість 750 кубів, які нам потрібні в секунду під час репродуктивних циклів, нам збрасують 250-320. Вже понад 2 років я працюю з агенцією водного господарства, з нашими водними. Кожного дня ми отримуємо інформацію, і я знаю, що води нема і води не буде. У зв'язку з цим треба проводити комплексну меліорацію, плавні, створення нерестовищ. Я ще до цього повернусь. Значить, на цьому слайді можна побачити зневоднений канал, який поєднує ріку Дністер і заплави. Рядом канал обводнений, це за кошти ОБСЄ в цьому році зробили. Ви бачите, що коли був незначний нагін води, то вся плавня була затоплена.